Понад 4 роки активна громада Коцюбинського боролася за виконання президентського указу щодо винесення межі натуру Біличанського лісу. Прострочення обумовленого президентом терміну щодо виконання указу номер 446 вже пішло на роки. Коцюбинська громада неодноразово нагадувала про це уряду. Писали запити, листи, проводили акції протесту. Останнє пікетування Кабміну України відбулося цього тижня. Від Міністерства екології ми вимагаємо сміливості в діях на виконання указу президента. Фактично вище керівництво держави дало добро на збереження цього лісу. Що ми маємо? Ми маємо бездіяльність органів виконавчої влади, небажання виконання указу президента. Того ж дня бюджетний комітет Верховної Ради за ініціативою Мінекології підтримав фінансування робіт з винесення в натуру меж Національного парку Голосіївський, до складу якого входить Біличанський ліс. Конфлікт триває ще з 2008 року. Тоді без належних повноважень Коцюбинська селищна рада віддала приватним особам 501 ділянку в Біличанському урочищі. А в 2015 році на останній сесії під головуванням Вадима Садовського було змінено ще й цільове призначення лісових ділянок. І знову без жодних для того повноважень. Треба розуміти, що ці ділянки, цей ліс, він взагалі не є територією Коцюбинського. Тобто Коцюбинська селищна рада, вона перевищила свої повноваження, вона розподілила земельні ділянки. Ми вже мовчимо про те, що це взагалі не підлягає передачі в приватні руки і під забудову. Вона перерозподілила ці ділянки між приватними особами, які потім перепродали. І таким чином, наприклад, от 101 ділянка, вона виявилася в руках депутата Коцюбинської, наразі він депутат, на той момент він, здається, ще не був депутатом, депутата Коцюбинської селищної ради Євстифієва. Інші ділянки, теж 400 ділянок було роздано в приватні руки. Власником однієї зі скандальних ділянок став і нинішній мер Ірпеня Володимир Карплюк. Коли я її придбавав, я не розумів всього того морального стану, який є на цій території. І я виходив в першу чергу затвердженого генерального плану із того, що перспективою розвитку там була показана житлова забудова. Я в не одному засобі масової інформації в Ірпінського регіону оголосив про те, що я готовий подарувати цю земельну ділянку, національний парк, і не збираюсь там вести ніякої забудови. Та обіцянка Карплюка досі так і залишається обіцянкою, а повернути земельні ділянки намагається прокуратура. І наразі вже всі, абсолютно всі акти на землю скасовані, всі ці рішення про виділення земельних ділянок скасовані. Зараз відбувається повернення цих ділянок в державну власність шляхом подання віндикаційних позовів. Але Біличанському лісу загрожує не лише забудова. Екопатруль Коцюбинського зафіксував вивезення здорової деревини. Це відбувається під приводом начебто санітарної чистки. Для того, що з мая місяця 2017 року ми стали активно наблюдати, що тропіночки і дерев'я в лісу перетворюються на совершенно інші пейзажі. В итоге узенькі тропіночки становяться вот такими розкатаними, роздолбаними дорогами. Сейчас это еще хотя бы немножко выросла трава и затянула немножечко все. Вот по всему лесу раскиданы ветки, хвоя, остатки деревьев. Вот, и мы начали выяснять, что же это такое. Вот, деревья повреждены техникой, вон видно. Да, то есть оно будет потом портиться. И при этом еще и по всему лесу оставлены стволы сухих деревьев, наклоненные стволы. Тож винесення меж Біличанського лісу в натуру вкрай необхідно для його збереження від незаконної забудови та нищівної вирубки. Ірина Розова, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».